Жодної копійки хворим дітям за 10 місяців в обласній раді та обласній адміністрації ніяк не можуть знайти порозуміння щодо видатків на лікування маленьких жителів нашої області, що мали би надходити ще з початку року. Суперечки через необхідні суто технічні правки для відповідного рішення тривають на комісіях вже третій тиждень поспіль. Про те, що кошти на лікування хворих дітей не використовуються з початку року, депутати чомусь заговорили лише у жовтні. З'ясували, що відповідне положення про виділення коштів з бюджету потребує технічних правок. Спробували внести їх на крайній сесії 7 листопада, однак знову не допрацювали та справу з місця не зрушили. Тож повернулися до гарячого обговорення та пошуку винних серед чиновників облдержадміністрації. Я хочу сказати, що з вашої сторони я лично бачу саботаж. С той позиции, что раз не по-вашему, значит не будем делать. Так нельзя. У кінці-кінці давайте поставим питання і давайте заслухаємо, що ще не хватає нашим чиновникам для того, щоб вони в кінці-кінців могли допомогти дітям, щоб гроші дійшли до хворих дітей. Заступники губернатора, на адресу яких сипалися звинувачення, в свою чергу дорікали бездіяльністю депутатам. Того, що ви всі тут покричали, директори департаменту закидали шапками, посварилися між собою, вийшли, дали інтерв'ю, далі що? Дальше? А далі нічого, ви прийдете і скажете, я старалася, я кричала, вони там гади. Далі можна сказати, що далі? Суть де? Голова обласної ради закликала терміново втрутитися в ситуацію особисто губернатора Олександра Стадніка. Я хочу звернутися через пресу офіційно до голови облдержадміністрації Стадніка Олександра Васильовича, щоб він взяв це питання під цей особистий контроль. Після години палких суперечок учасники комісії дійшли і до взаємних образ. Вот смотрите, мы сейчас Александр Валентинович Кушнир правильно говорит. Он говорит, вы неправильно приготовили решение, но он запрошен исполнительная власть. И на самом деле он должен только исполнять. И правильно подошел. Должен а здесь нет умения. Надо заполнить свой рот. Так, Максим Андреевич, А вже після цього почали виганяти один одного з засідання. Вибачте, але ви тільки що на камері сиділи втрьох, сміялися. Ми обговорюємо питання, ви просто сміялися. І що мені плакати, що на камері? Ну я ж не сміюся, я не клоун тут, я працюю. А я що з вас сміюся? Ви що? Та ви сидите так, що сміялися, ви тут сміялися. Нормально, що мені робити? Або вийдуть, нормально ви стійте робити. Все, але я кажу, як вас не сміялися. Дайте сміюся. Аби пристрасті вщухли, у засіданні комісії зробили перерву. Втім, далі знайти спільну мову не вдалося. Відповідальну чиновницю відправили готувати новий проєкт рішення, проголосувати який депутати планують наступного тижня на позачерговій сесії. Лариса Євсєєва та Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».